9 березня виповнюється 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. З нагоди свята у Мукачівському літературно-мистецькому музеї провели урочистий захід, де лунала поезія митця. Ну, щоб здавалося, слова та голос більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Мабуть, від Бога і голос цей, і ці слова. Сьогодні, як ніколи, актуально ці слова Тараса Григоровича Шевченка, тому що зараз ми об'єднані словом, зараз ми об'єднані думкою, зараз ми об'єднані таким сильним, потужним таким кличем Тараса для того, щоб будувати свою країну, захищати її. Життя і творчість поета стали символом української ідентичності. Його життя – це одвічна боротьба за волю українців, а його творчість – невичерпна скарбниця мудрості та патріотизму. Ми дуже гарно провели час, багато пізнали про історію Тараса Григоровича Шевченка як митця, як художника, як поета. Більше знає Україна про нього як про поета. Але він має залишив нам величезну спадщину мистецьку, саме як художник. Він надзвичайно як талановита, обдарована, геніальна людина. На заході присутні декламували поезію поета. В кожному вірші кожен знаходить спільність із життєвими викликами сьогодення, роблячи творчість Кобзаря не тільки спогадом про минуле, а й активно популяризуючи його у сучасному світі. Дуже приємно, що сьогоднішній захід об'єднав неймовірну цікаву аудиторію серед дорослих, серед діток, серед студентства. Всі могли приєднатися і показати свої доробки, почитати віршів, розказати про свого, відкрити свого Тараса Григоровича Шевченка. Слово Тараса живе, воно вічне, воно в наших думках, віршах, піснях і наших діях. Сьогодні, коли наш народ героїчно дає чергову відсіч російському окупанту, виборює свободу та незалежність ціною крові наших захисників та захисниць, вірші поета, його заклики, пророцтва та заповіт є актуальні, як ніколи, кажуть учасники заходу. Сьогодні ми вшановували 210-ту ювілейну річницю з дня народження Тараса Шевченка, і ми студентами презентували творчий доробок «Гайдамаки». Сьогоднішня вистава дала зрозуміти молоді те, що потрібно пам'ятати наших предків, вшановувати їхню пам'ять, читати літературу. Пройшло 210 років від народження великого Кобзаря, проте кожне слово, написане поетом, і досі актуальне.